Привіт! Ти з України шукаєш інформацію про замісну терапію в Німеччині. В такому разі це відео допоможе тобі. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. У Німеччині замісну терапію проводять підготовлені лікарі-наркологи в медичних практиках. Лікарі зобов'язані зберігати конфіденційність, а лікування безкоштовне, якщо у вас є медична страховка. У Німеччині доступні різні препарати для замісної терапії, наприклад, метадон і бупренорфін, а також морфін з повільним вивільненням. Депопрепарати та багато інших. Особливо на початку терапії, коли лікар погано знає вас, вам, як правило, доводиться щодня відвідувати практику або консультаційний центр, щоб отримати ліки. Пізніше є можливість брати ліки з собою додому на кілька днів. Люди, які перебувають на замісній терапії, мають право на психосоціальну підтримку. Соціальні працівники підтримують вас, наприклад, в органах влади та установах і є контактними особами для ваших запитань. Такий супровід. Як правило, добровільний. Немає ризику втратити опіку над дитиною лише через вживання наркотиків. Якщо лікар вирішить, що ти можеш взяти ліки з собою додому, важливо берегти ліки подалі від дітей. Неповнолітніх дітей можна брати з собою до консультаційного центру та медичної практики. Консультаційні центри та організації AIDS-Hilfe також пропонують анонімну допомогу і не є державними установами вони дотримуються конфіденційності. Додаткове вживання наркотиків не є підставою для припинення замісної терапії. Важливо повідомити лікаря, якщо у вас є проблеми з алкоголем, кокаїном чи бензодіазепінами. Якщо у вас виникли проблеми з лікарем, краще звернутися в консультаційний центр з питань наркотиків, там співробітники конфіденційно поговорять з лікарем і знайдуть рішення.